цветочку, я подарую... Злача клунка. А її на що занесло? Що ж, бачу, тут поважні особи зібрались. Королі, дворяни, ремісники і... Як кумедно, навіть простолюд. А от мене чомусь ніхто не запросив. Ти не бажана гостя. Що-що? Ой-ой-ой, як незручно вийшло. Але я впевнена, що ви у цьому не винні. Ну, то я, мабуть, краще піду собі геть. Ви не образились, ваша світлість? О, ні, ваша величність. І щоб довести це, я теж зроблю вашій дитині подарунок. Слухайте мене уважно. Принцеса справді зростатиме вродливою і вправною, плекатиметься вашою любов'ю. Однак, у день, коли їй виповниться 16, до заходу сонця вона вколе пальця веретеном і помре. О, ні. Вбити цю потвору! Ану назад, повтури!